щасливий там поетичний вечір. Якщо Кремль буде наш, от Кремль наш. А он нам нам? Да. Ну чому? Там є де проводити гарні літературні вечори. Напевне, труп похоронить для крім, нічого. Крім творчості, вам доводиться продавати книжки. Яка найвеселіша історія з реалізації літератури? Ну, я якось до цього так ставлюся. Це зараз просто така ситуація. Раніше я до цього ставився дуже так. Ну, продалось там, ну, слава Богу, не продалось, набухельце. От, ну, яка найвеселіша історія? Та розкажу найвеселішу історію. Значить, поверталися ми колись із Львівського форуму, це десь років вже 4 чи 5 було тому. І попри дорогу, знаєте, продають бабки. Знаєте, да? Ну, я знаю, що треба картоплі, я зупинився, значить, кажу, по чому картопля. Ну, я там знаю, що в Києві, грубо кажучи, вона була тоді по гривні, а тітя каже, по дві. Я кажу, що ж ви так дорого продаєте? Ну, якщо в Києві цей, ну, вони ж на дорозі, на дурачка, а раптом купить. Кажу, і тим паче, що дивіться, чотири найкращих письменники, то Толя був Дністровий, ще там хтось був, я вже не пам'ятаю. Типу, а, Юрко Позаяк. Кажу, найкращі українські письменники їдуть, а цей. Тут бабуся така дивиться і каже, як? Я вас не знаю. Типу, письменники? Ну, кажу, да. Боже, я ніколи в житті не бачила письменника. Кажу, ну подивіться, попробуйте нас, от ми такі живі. Значить, продайте нам картоплі. От вона каже, добре, добре, добре. Скільки вам треба картоплі? Ну там кілограми 4, вона щось зважила. От, тримайте. Я кажу, ні, не треба. Кажу, як не треба? Ну як, ну я ж, це ж письменники, я ж. Кажу, окей, добре, я пішов. Прийшов бабі, написав книжку, як бабу звуть, і обміняв. Це була моя продана така книжка за картоплі. Причому, що цікаво, що ну, книжка там, теж десь приблизно тоді так і коштувала. Так, от, що це все було дуже почесному. Ну так валюта вже. Так, що це таке було в мене, до речі, така весела історія. От, але ну, насправді, до речі, щось дуже схоже було, коли ми у вас в Чернігові був світ книги, так? Світ книги. І ми, до речі, з Борисом Гуменюком їхали і запізнювалися. І нас на Кіптях спинили менти, значить. І от теж така була історія, вони, значить, ви куди летите, у вас 130, а тут, типу, 60. Та ми запізнюємося, значить, на цей, а ви хто? Ми письменники. Та ви що? Да. І ми раз-раз мінтам по книжці підписали, менти козирнули, щасливо, було приємно. Так що замість штрафу ще так от ми відділилися. Це теж можна вважати проданими книжками. Так що таке. У мене питання ще. Андрусяк привозив сюди чагарку презентував, тоді ви разом. І ми з малою ходили, така, ну, дитина хоч маленька була, але щаслива просто. А як щодо повторити досвід Чернігова Андрусяка? А, ну дивіться, зараз справа в тому, що от видавництво «Фонтан Казок», яке Андрусяк, вони зараз в Болоні, от на цім, значить, от книжковому форумі, де вони представили видавництво, це абсолютно воно рідкість. Зараз розробляється план, я їм просто так допомагаю по-дружньому, план цих турів. І з цими книжками, там у Андрусяка перший сніг, третій сніг книжка вийшла, там кілька-кілька, це ж з чим ми їздили. Тому ми просто можемо запланувати, якщо тільки, ну це ж інша аудиторія, тобто тут вже цим не ділишся, це треба або бібліотеки підключати, або школи. От, скажімо, в Черкасах ми в одній школі, де от у нас відбулася зустріч, це було настільки чомусь ті діти якось їх підготували, чи як. Ну, я особисто на долонях, там, на руках, на всьому понад 100 автографів написав діткам, це настільки було класно, от вони прибігають. Іначе. А мені напишуть дві, а що, це тато і це мама буде показувати, то такі були речі. В іншу прийшли школу, діти, значить, вишиковуються, нам автографи в щоденник. Яким чином? А там у них субота вільна, а ці є. І ми пишемо динозаврознавство, там 12. Там було просто, ну, реально, ми запізнюємося, діти, і мені, і це таке. Так що, якщо є приймаюча сторона, яка згодна. Ні, там, я маю на увазі зробити виставу, так як він зробив із чатом. Ну, тут же ж у вас ідея його вистава. Так я не про Новсяка, я про нові книжки. Це не знаю, це вже
питання до театру не немає. Я думаю, що тут треба питання, можна колаговити. Пан Гольцов передарується йому книга, він читає і робить виставу. Режисер. Це питання можна зробити. Да. Це не проблема. Я просто не зрозумів, про що ви говорите. Буває. Що все? От, я... Ну, може, якісь паскудні запитання. От, можна задавати. Так, можна? То все. Ну все, тоді. Можна ще запитання. Тоді, так. Ну що, дякую, давайте.